Друзі, всім привіт! Нагадую, що кожне відео має субтитри. Якщо ви щось не розумієте, можете включити субтитри українською, англійською або іще 9 різними мовами світу. Я їх коректую, тому вони правильні. А сьогодні українські народні інструменти, які мають багатовікову історію, яка сягає глибоко у культурні традиції нашого народу. Кожен із них несе у собі унікальну історію виникнення та розвитку, часто пов'язану з місцевими обрядами, легендами та народними майстрами. Сопілка набула популярності ще в епоху Київської Русі, вважається найстаршим духовим інструментом. Існують припущення, що сопілка з'явилась ще понад 20 тисяч років тому. Проте перші згадки у літописах з'явились у XI столітті. Сопілка згадується в українських народних піснях, казках, думах та легендах. Сопілка зазвичай виготовляється з дерева, переважно з берези, осики або липи. Учені стверджують, що цимбали мають більш ніж 3000-літню історію. До України цей інструмент потрапив у середньовіччі, проте дискусії щодо його походження досі тривають. За однією з версій, цимбали прийшли на Закарпаття з Угорщини і вже звідти поширилися на Гуцульщину та Галичину. Інша гіпотеза стверджує, що інструмент потрапив в Україну через Білорусь, куди його могли привезти музиканти хрестоносців у 13 столітті. Цимбали – це струнний інструмент з дерев'яним корпусом, над яким натягнуті струни. Зазвичай верхня частина виготовляється з ялини або смереки, а нижня – з явору. Цимбали відіграють важливу роль у фольклорних ансамблях, особливо у музиці українських, румунських, угорських та балканських народів. Вони часто використовуються під час свят, весільних обрядів, а також у супроводі народних танців, таких як гопак. Бандура – це унікальний український інструмент, який здобув популярності ще у 16 столітті. Вона має овальний корпус з грифом, на якому розташовані кілки для басових струн і приструнків зі сталою висотою звуку. Бандура має більше струн, ніж багато інших щіпкових інструментів. Класична бандура має 55-64 струни, хоча сучасні варіанти можуть мати і більше. Струни натягуються через корпус інструменту, який виготовляється з дерева, що забезпечує його звучання. Деякі старі моделі мали лише 6-7 струн, але з часом їх кількість збільшувалася. Бандуру можна порівняти зі струнним фортепіано, оскільки на ній також можна грати акорди та використовувати усі пальці одночасно. Існує кілька способів гри на бандурі, зокрема харківський і чернігівський. У харківському варіанті інструмент тримають вертикально, притискаючи до грудей, і грають обома руками по усіх струнах. У чернігівському варіанті бандуру розгортають ліворуч,
При цьому лівою рукою грають на басах, а правою на приструнках. Кобза – попередниця бандури. Для того, щоб грати на кобзі, потрібно тримати інструмент у похилому положенні, притискаючи струни лівою рукою на грифі, аналогічно гітарі, а правою защіпувати їх трішки вище підструнника. Дуже часто кобзою називають бандуру, але кобза існувала в Україні ще в 15-16 столітті. Великого поширення кобза набула серед українського козацтва. На ній грали мандрівні кобзарі, сліпці, які використовували народні пісні, історичні, ліричні, побутові, думи, псалми тощо. Кобзарі грали та співали в місцях, де збирався народ, на базарах, коло церков, а також по хатах. Зозулька – один із найдавніших духових інструментів, який належить до різновиду свистунів. Вони поширені в Україні як дитячі іграшки. Їх виготовляють із глини у вигляді півників, пташок, кошиків, баранчиків, жабок, хаток. Вони мають отвір для вдування повітря, а також бокові отвори на корпусі, закриваючи і відкриваючи які можна вилучати різні за висотою звуки. Трапляються деякі екземпляри віком у кілька тисяч років, але й понині на них можна грати. Трембіта. Найдовший музичний інструмент у світі. Трембіта – гуцульський духовий інструмент, який досі широко використовується на сході Карпат. Її середня довжина складає близько 3 метрів, але деякі трембіти можуть досягати й 8 метрів. Від довжини інструменту залежить висота звуку. На вузький кінець трембіти установлюють мундштук з дерева або металу. Інструмент виготовляють зі смереки та обгортають березовою корою. Особливо цінується магічна трембіта, зроблена з дерева, в яке влучила блискавка, відомого як громовиця. У минулому трембіта слугувала основним засобом зв'язку для вівчарів. За її допомогою вони повідомляли про своє місце знаходження та попереджали про небезпеку. Звук трембіти здатний долати відстань до 50 кілометрів. У чому ж різниця між альпійським горном і трембітою? Трембіта має потужний і глибший звук. Її мелодії звучать як голос самих гір, що лунає на великій відстані. Вона передає усю велич та енергію Карпат. Альпнгорн, хоча і має м'якший і ніжніший звук, не здатен змагатися з трембітою силою. Його звук більше розповідає про спокій та гармонію природи, ніж про її могутність. Цікава легенда пов'язана з виникненням трембіти. Вона розповідає про юнака та дівчину, які закохалися один в одного, але згодом родина дівчини переїхала до Говерли, а сім'я хлопця відправилася у Бескиди. Сумуючи за коханою, юнак вигадав трембіту, звук якої лунатиме з такою силою, що його чути навіть на Говерлі.
На жаль, юнак загинув у бою з диким звіром, і дівчина так і не дізналась про його загибель. Вона продовжувала чекати на коханого, а потім взяла свою трембіту і піднялась на говерло. Відтоді її більше ніхто не бачив. Кажуть, що коли у Карпатах гине чиясь любов, з говерли лунає печальний звук трембіти. До основних музичних інструментів, що використовуються в українському народному музикуванні, відносяться також скрипка, бубон, ліра, кобза, дуда, флейта, гітара, гармошка, бугай, маримба, жаліка, козацька флейта, трубка, гуслі. Ці інструменти кожен зі своєю історією та технікою гри складають унікальну палітру українського музичного мистецтва. Ось так, друзі, пишіть свої враження, які нові інструменти ви для себе відкрили. Не забувайте писати щось в коментарі, ділитися своїми враженнями, поширюйте це відео своїм друзям, які вчать українську так само, як і ви. Мені б хотілося, щоб більше людей знало про цей контент. Це, сподіваюсь, допомагає людям, інакше для чого я це роблю. Також підписуйтесь, якщо досі не підписались. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!